Любое нарушение богослужения у любой в релігії, в тому числі в православному храмі, якщо посторонні люди зривають богослуження, то кримінальне діло. І такі люди можуть бути покарані. Но чому ті не бояться? Подобно тому ми думаємо, що в них, коли вже втрачають Бога, а місто святое пусто не буває, замість Бога торжественно займає місто у душі чоловіка сатана, або легіон сатанів. Іменно такі особо біснуваті люди часто в всьому мірі дуже успішні. Вони ведь не бояться украсти, обманути, вбити, подставити, наклеветати. Вони ведь не мають Бога, а тому скоро, бистро возлітають на високі посади і дуже часто оттуда падуть, зламавши собі долю. Іменно тому і нині Господь покликає нас увидіти, як важно, получивши, як і ми православні, свободу во Христі, уже ніколи ту свободу не віддавати, а казати: Господи, як молимося Царю Небесний, утешителю душі істинне, і живи здіси, ісполняй сокровище благожизни, подателю, прийди і вселися в нас, і очищай нас от всякої скверне, і спасай нас, благий Боже, святий душе. Та молитва кожен день. Ми молимося, бо розуміємо, що коли я з Богом, каже Павел, хто проти мене? Я способний, будучи мислящим, видящим, розуміючим, осознаючим і предполагаючим. Воістину, у віруючих є особливих дарувань. Майже у кожного віруючого це унікально розвита духовна інтуїція. Некоє чувство особливе, котре дається чоловікові по вірі во Христа Ісуса. От чому наші люди навчилися держатися свого, пам'ятаючи, що для нас важливо в всьому світі бути свободним во Христі і Ісусі. І ще одне замічання. Кажуть, ті отці, біси просили, щоб їх не вигнати із країни, із тої держави, з країни. Це означає, кажуть ті отці, що в деяких країнах, де мало є богоізбраних людей, християн, там в повній мірі біснуються і панують біси. Зачастую вони настільки там панують, що біси піднімають землетрясення, піднімають различні потопи. Іноді такі чудеса будуть робити во время Антихриста особливо. Но іменно сатанінська сила буде супроводжувати Антихриста. Вони будуть служити йому, щоб самих твердих християн православних зломити, щоб їх вивести вон із церкви і потім убити духовно. Люба група людей, утративши Господа, подобна некому натовпу, котрий осліпший, оглухший і, оскільки не видить перед собою пуття, пропадає у першому прориві. Нині апостол Павел в посланні к Галатам каже: «Я ізбраний апостол не людьми, а Ісусом Христом. І я вам кажу, що благодать вам дана і мир від Бога й Отця, і Господа нашого Ісуса Христа. Запомніть, Он, Христос, отдав себе самого за наші гріхи, за наші язви. Ми часто, совершая гріхи, наносимо рани на себе. І от ті язви ісціляє ніхто, тільки через покаяння Господь, щоб ізбавити нас від настоящого лукавого віка по волі Бога і Отця нашого. От чому так важно, слухаючи сьогоднішнє Євангеліє, просити: Боже, дай, щоб і наша душа, і наша сім'я, і наш Ужгород, і наша країна була сильна, щоб молитвами православних християн і зганялися біси, а у вічності в'єдно, свободні во Христі, в'єдно за святими змогли б ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.